Вітаю, друзі! Я Віталій Портник. У 34-й день війни українського народу проти російських загарбників міністр оборони Росії Сергій Шойгу робить заяву. Російські війська тепер будуть зосереджуватися на так званому звільненій території Донбасу від українців. Тобто на так званому відновленні територіальної цілісності фейкових народних республік, які були створені Кремлем після окупації частини території Донецької і Луганської областей ще 2014 року. Ввечері факт про те, що відводяться війська від Києва, підтверджують вже у Сполучених Штатах. Таким чином інформація про те, що Росія зменшує присутність своїх військ на Київському і Чернігівському напрямках, починає отримувати підтвердження не тільки у заявах російських військових, але й у інформаціях з американських розвідувальних джерел. Стає зрозумілим новий план російського президента Володимира Путіна, який вималявся після того, як бліцкріг, пов'язаний із бажанням швидко захопити всю територію Донецької і Луганської областей України і одночасно змінити владу в Києві, провалився. І російські збройні сили почали нести значні втрати на всіх ділянках фронту. Отже, яким є він, цей новий план? Російські збройні сили зосереджуються на території Донецької і Луганської областей, продовжують руйнування Маріуполя та інших населених пунктах на підконтрольній Україні території з тим, щоб за кілька тижнів, краще за все до 9 травня, взяти під свій контроль всю територію Донецької і Луганської областей і оголосити про відновлення територіальної цілісності ДНР і ЛНР. Можливо, вже в цей час буде готуватися референдум про приєднання цих так званих народних республік до Росії. І у травні 2022 року Володимир Путін оголосить про приєднання до Росії Донецької і Луганської областей Російської Федерації, так, як у 2014 році він оголосив про приєднання до Росії Автономної Республіки Крим. Це не означає, що не буде продовжуватися війна на інших ділянках фронту в Україні. Тільки ця війна буде насамперед пов'язана не із активними діями військ, а із ракетними обстрілами української території стільки, скільки у Путіна вистачить на це сил і ресурсів. Мета – повністю зруйнувати українську інфраструктуру. І не тільки військову, але й насамперед інфраструктуру, яка б мала дозволити Україні провести посівну. Чому? Тому що Путіну необхідно довести ситуацію до голоду у країнах Близького Сходу та Азії. Цей голод може призвести до таких кардинальних сувів у світі, поруч із якими українська криза може здаватися Заходу лише маленьким випробуванням. Можливі революції у країнах Третього світу, війни між ними можуть дозволити Володимиру Путіну отримати більш вільні руки в Україні та на інших територіях колишнього Радянського Союзу, щоб серйозно замислитися про відновлення своєї імперії в час, коли потрібно буде гасити кілька великих пожеж одночасно. І, звичайно, цей план зараз і є головним магістральним планом Володимира Путіна. Затягування війни, провокування нових криз всюди, де ці кризи можна буде спровокувати. Відмова Заходу у енергоносіях і голод, голод, голод. Для чого ж тоді Російська Федерація продовжує перемовини з українською стороною, запитаєте ви? А для того, щоб одночасно спробувати посіяти розбрат між українською владою і українським народом. Вже зараз ті пропозиції, які українська сторона пропонувала російським переговірникам, не зустрічають з боку Москви очевидно негативної реакції. Хоча ми з ними прекрасно розуміємо, Путін ніколи не погодиться на те, щоб Україна отримала якісь гарантії від ядерних держав, які не дозволять Володимиру Путіну безкарно бомбувати територію країни, яку він хоче приєднати до Росії.
Путін ніколи не погодиться на 15 років перемовин щодо статусу Криму, тому що для нього Крим не просто є закритим питанням. Для нього анексія Криму є підвалиною, на якій базується російський політичний режим. І сама пропозиція розмовляти про Крим є для Путіна відвертою образою. Але що він може відповісти на цю образу, хоч коли він і так бомбардує Київ і намагається ухвалити якісь дії, які можуть призвести до загибелі українського президента Володимира Зеленського. Він і так же, я б сказав, ображений на всі 100. Але самі пропозиції по українському нейтралітету, по гарантіях безпеки, які навряд чи узгоджені з країнами-гарантами, про перемовини щодо Криму, викликають негативну реакцію у частини українського суспільства, чого добивається Москва. Ось це і є головна мета її реальної участі у перемовинах. Так що не треба бути великими оптимістами щодо того, що війна може закінчитися шляхом швидкого укладання мирних угод між Україною і Росією при посередництві західних країн. Цих мирних угод швидше за все просто не буде. Але й не треба бути великими песимістами. Тому що те, що Росії доводиться зосереджуватися саме на східних областях нашої країни, є доказом того, що сама ідея, що за допомогою військ можна окупувати всю українську територію, принаймні до Києва, виявилася абсолютно облудною і безперспективною. Збройні сили України показали російським військовим, що таких можливостей у них немає. Те, що Росія змушена зосереджуватися на локальних задачах, як то повна окупація українського Донбасу, те, що Росія готова продовжувати свої звірства для виконання цих локальних задач, те, що єдиним реальним важелем тиску на Україну і її народ, на всі інші території, окрім території Донбасу, залишаються ракетні обстріли і знищення інфраструктури, говорить про те, що перший крок до поразки путінської Росії вже зроблений. І сьогодні міністру оборони Російської Федерації довелося визнати сам факт цього першого кроку. І провалу тих задумів, які були у Путіна, Шойгу та інших воєнних злочинців на першопочатку нападу на Україну. Звичайно, попереду ще місяці серйозного протистояння між Україною і Росією. І залишається тільки сподіватися, що сигнал, який подав президент Байден російській еліті, російському народу, сигнал, що якщо вони хочуть повертатися до цивілізованого світу, вони мають повертатися до нього без Путіна, буде почутий раніше, ніж буде виснажено російську економіку і знищено українську інфраструктуру. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі і на канал у Патреоні, який допомагає нам розвивати ці проекти. Миру вам і перемоги!